Салют, піпл, з вами Human, ми знову без світла, але тим не менш, я для вас приготував ковточок смачної та корисної інформації. Так, це воно. І сьогодні в моєму келиху є дещо цікавеньке. Чи вийшов вже Stalker 2? Також подивимося з вами і розберемо декілька геловінських трейлерів ігор, тобто горорів, та те, що автор Horizon Forbidden West буде писати сценарій до Fable, а ще порція витоків про генія Кодзіми. Ми його почали частенько згадувати. Ну і ще багато чого цікавого, тож го дивитися, я створив. Stalker 2, так, все ж таки вийшла, але фанати явно чекали на дещо інше. Менше з тим, в період очікування Stalker 2 Heart of Chernobyl фанати Stalker можуть вже оцінити мобільного Stalker, адже у Google Play з'явився новий мобільний продукт. Тож Rock Great Games презентувала Stalker 2 Mobile. При цьому гру можна не знайти при прямому пошуку в Google Play, але вона доступна за посиланням. Ну, якщо вам цікаво, ви можете ручками своїми погуглити, але я чесно не буду залишати посилання на такий сорт трешу. На сторінці Stalker 2 Mobile використовують кадри зі Stalker 2 Heart of Chernobyl, але при запуску гравця зустрічає щось інше. Як і у випадку з недавньою мобільною Left 4 Dead, де пропонують здійснити покупку преміальної підписки або виставити 5 зірок проєкту. Тож не ведіться. І взагалі невідомо, чи GSC Game World знає про те, що скоїлось з їх грою. Ну а тепер давайте про Redfall, про кооперативний шутер на полювання вампірів. Все це від Arcane Austin. І хочу зазначити, що цей трейлер виглядає набагато атмосфернішим, ніж попередні. Можливо, через те, що ми тепер бачимо різноманітних супротивників вампірів, які чекають на зустрічі у Редфолі, штат Масачусетс. Тож один із сюжетів, у якому гравець у світлі смолоскипів обходить забризканий кров'ю сімейний будинок, припускає, що Redfall може навіть мати час для кількох належних страхів серед свого хаосу. А анотація трейлеру дражнить нас наступними словами. Від підступного рибалки до вічно пильного спостерігача. Це лише частина того, з чим ви та ваш загін зіткнеться, борючись за повернення Редфола. Раніше розробники з Arcane, вони описували Redfall як свій найамбітніший проєкт на сьогоднішній день. Отже, очікується, що Redfall він повинен вийти в 23-му році в першій половині, перші 6 місяців на PlayStation, на Xbox і на ПК. Але якщо його не перенесуть. Окей, а що в нас там по Fallout'у? Ну, розповідаю. Після багатьох років розробки ідеї потенційних проєктів Fallout нарешті виходять на екрани. Amazon Prime Video адаптує культову франшизу відеоігр Bethesda у вигляді телесеріалу, а творці Westworld Джонатан Нолан і Ліса Джой очолюють цю роботу. Довгоочікуваний серіал зараз у виробництві, а нове відео від Bethesda, яке розповідає про шлях Fallout від гри до серіалу, показало фанатам проблиск силової броні на знімальному майданчику. А також можна було побачити, як персонаж в силовій броні передає режисеру Нука-Колу на майданчику. Крім того, у Твіттері ще 25 жовтня з'явився пост, який демонструє один із перших кадрів майбутнього серіалу про постапокаліпсис. Сам же твіт був присвячений для святкування 25-ї річниці серіалу Fallout. І наразі ж, невідомо навіть кількість серій майбутнього серіалу. Хоча, я думаю, їх буде серій десь 10, приблизно по годині, бо це, в принципі, класика для всіх тих серіалів, які ми бачимо останнім часом. Окей, давайте далі. Нещодавно Ендрю Уолш, старший сценарист Horizon Forbidden West і один із наративних дизайнерів Horizon Call of the Mountain, приєднався до команди, яка відповідає за історію нової Fable. І хоча до релізу Fable ще дуже далеко, на офіційному вебсайті Xbox назва проєкту описується як новий початок для легендарної франшизи, у якій гравці досліджуватимуть країну фантастичних істот і дивовижних місць. А сам же Уолш, чия письменницька кар'єра охоплює від The Division 2 та Prince of Persia до британських телесеріалів по типу Емердейл і Байкер Грова, оголосив про нову свою роль у Twitter. Мені приємно оголосили, що я мав шанс приєднатися до чудової команди Playground Studios, яка працює над новою Fable. Уолша найняли після підтвердження того, що відома письменниця та сценарист Анне Мейгіл
стала б старшим наративним дизайнером для нової Fable. Щоб ви розуміли, то раніше Мейгіл працювала старшим наративним дизайнером у Remedy Entertainment Control та має заслуги у Dishonored Death of the Outsider, а також в Ubisoft Avatar Frontiers of Pandora. То що, друзі, чекаєте нову Fable? І як, до речі, вам сценарист та наративники по грі? Ну, в мене стільки відчуття, що саме оновлена гра повинна бути як мінімум просто крутою. Ну а тепер інформація для любителів гри Hound Showdown. Напередодні Геловіну розробник Crytek оголосив, що довгоочікуваний DLC Fear the Reaper для The Hound Showdown тепер доступний на всіх платформах. DLC коштує 169 гривень і пропонує одного легендарного мисливця, також 2 легендарні зброї та одне легендарне знаряддя. Крім того, ще була доступна серія квестів до Геловіну, але оскільки ми працюємо зараз по досить дивному графіку, то я впевнений, що на момент виходу цього відео інфа може бути застарілою. Ну, маємо що маємо. Ну от щодо платного оновлення, то розповідати детально вам про зброю та персонажів я не буду, бо сам в нього я не грав. Хоча візуально мені подобається такий мисливець, такий стильний містичний жнець з таємничим минулим. Проте, якщо серед вас є фанати та гравці гри Hunt Showdown, то можете сміло розповідати в коментарях, як вам взагалі гра. Буде цікаво почитати. Або ж можна пограти разом. Ми відносно частенько збираємося в паті в нашому Discord сервері HumanVast, тож якщо вам цікаво, можете долучатися. Хоча наразі вже не так часто, тому що ввіло відключення електроенергії в Києві. Тож, якщо що, доєднуйтесь до нашого серверу, і там, до речі, ми зараз наберемо тестерів для українського серверу World of Warcraft Wrath of the Lich King. Тож, якщо вам і це цікаво, давайте до нашого Discord, активне посилання в описі під відео, чекаємо на всіх. І, до речі, друзі, оскільки ми багато чого писали по сценарію саме в Геловінський тиждень і знімалося плюс-мінус так само, то сьогодні горорів буде більш ніж достатньо. Тож Paranormal Tales – це майбутнє інді-гра жахів з унікальними повторами перспективи. За сюжетом гравці досліджують серію відеофайлів, керуючи особою, яка шукає їхнього загубленого собаку Тедді. І тепер ви зіткнетесь з деякими дуже моторошними явищами, а реалістична графіка, створена на руші Unreal Engine 5, має на меті ефективно показати перспективу бодікамери. Крім того, портал Game Informer, він пише, що гра створена всього 2 дизайнерами. Наразі ж немає ні дати релізу, нічого, ну, окрім трейлеру, який ми з вами бачимо. Але, в принципі, гра виглядає чарівно. Ну, я думаю, ви вже всі помітили, що коли вийшла гра The Resident Evil Village, то, шуму було дуже багато, як і в пресі, так і гравців, причому в позитивному ключі. Не сказати, що вона була страшною, явно не як 7-ма частина, але атмосферно 100%. І кажучи за оцінки, то зустрічались невдоволені гравці, яким не вистачало самовідчуття жаху, та було забагато стрілянини. Проте оновлений контент, як кажуть ті ж гравці, трохи виправив цю ситуацію. Ну а якщо ви не хочете сприймати спойлери нового контенту, то краще перемотати відос трошечки далі. Бо в нас тут є подробиці від гравців, що вже пройшли доповнення. Тож, якщо ви не знали, то DLC повертає нас до Каса Бенев'єто. Коли ж ми грали за Ітана, то дослідження лялькового будинку було, надзвичайно атмосферним. Але повернення в це місце вже в шкірі доньки Ітана, Роуз, робить оновлене дослідження майже таким самим моторошним, як і в оригінальній грі. І все через те, що сама Роуз повинна увійти в знаменитий будинок, щоб розгадати головоломки, не знаючи, що існує за кожним поворотом в коридорі. А однак, коли настає момент, коли Роуз вже не одна, то ситуація дуже сильно змінюється і стає, сюрреалістично горорною. Уявіть, наприклад, будь-який манекен такий, який ми бачимо на вітринах. І от раптом цей манекен починає переслідувати вас, але тільки поки ви не дивитесь. Отже, у вас є сміливість бігти, не оглядаючись? Або у вас вистачить сміливості розвернутися і зустрітися з однією з цих істот у кількох сантиметрах від вашого тіла? І от вся ця гонитва вимагає від гравця стежити за манекеном, щоб істота не рухалася. Однак, якщо ви просто заплющите очі, ви почуєте кроки позаду вас. Це дійсно атмосферно. Ну а потім з'являється все більше манекенів, за якими ми повинні стежити. І тож тепер гра каже нам, а тепер вибирайте. Або ви біжите, не озираючись, і уникаєте смерті, або зупиняєтесь і помираєте. Наразі ж я бачу дуже багато позитивних відгуків на гру Shadows of Rose,
і хотілося б в неї зіграти. Але, по-перше, час, по-друге, немає електричества. Тим не менше, якщо вийде, залітайте на наш стрімерський канал HumanWest Кепські стріми, там проходження ігор, там стріми, там ігри від українських розробників, іноді навіть ми в VR граємо. Тож долучайтесь, ну або можете ще й підписуватись на мій Twitch канал. Те саме робиться і там, просто на YouTube все це зберігається, можна подивитися потім, якщо у вас немає часу на пряму трансляцію. Чекаю вас в активних посиланнях в описі під відео і продовжуємо. Ну а тепер цікавеньке і смачненьке по грі Chernobylite. Якраз до Хеллоуіну The Farm 51 в рамках 3-го сезону випустили новий DLC Green Walls, який доступний для ПК через Steam і Epic Games Store, і ще який додає новий режим, а також нову територію Чорнобильської зони відчуження для дослідження та нову зброю. Тож DLC Green Walls представляє новий хардкорний режим для Chernobylite. Гравці матимуть лише одне збереження та одразу загинуть, якщо у них не вистачить Чорнобиліту. Більше того, новий режим ще й знижує моральний дух ваших супутників. А ще ви не маєте більше змоги доставати вже зброю з вбитих противників. Крім того, розробники Chernobylite не забули і про фанатів, які люблять дослідження, та додали нову територію в DLC Green Walls до Чорнобильської зони відчуження в Градирнях. Вас чекають дві потужні, але так і не завершені споруди, розташовані поблизу реакторів 5 і 6, а також вони несуть із собою високий рівень радіації. Що стосується нової зброї, то гравці зможуть отримати відому радянську зброю – автоматичний пістолет Макарова. Більше того, якщо ви бажаєте витратити трохи грошей, є також новий платний DLC Zone Bard, який дозволяє гравцям вибирати музичні треки за допомогою радіо та слухати як нові, так і старі гітарні композиції. І я, звичайно, нагадаю, що в грі є українська мова. Лише в субтитрах, але тим не менш. Так, друзі, всі ці відео бачите? А це завдяки вам, тобто нашим патронам та спонсорам YouTube. Адже саме ваша підтримка – це і є кисень для проєкту HumanWest. А за це я і наша команда взагалі вам сильно вдячні, тому що ви допомагаєте нам взагалі жити, рухатись та якось намагатися розвиватися навіть в такі складні часи. Тим не менше, якщо є люди, які бажають теж долучитися, навіть $1 на Патреоні в місяць підписку більш ніж достатньо. Якщо хтось може більше, то будь ласка більше, ми будемо вдячні, ми таким чином будемо краще розвиватися і витісняти нарешті ці дурні болота і мордор з рекомендацій та трендів Ютубу. Тож долучайтеся, активні посилання в описі під відео. Тим часом The Callisto Protocol ще не вийшов, а його автор вже всіляко натякають на можливе продовження гри. Звісно, якщо сама ж The Callisto Protocol вдало стартує та продасться. Тож в нещодавному інтерв'ю виданню Inverse Глен Шофілд, керівник студії, він розповів про ідеї ще однієї гри, тобто окрім The Callisto Protocol, і натякнув на важливе продовження. Він сказав: "Це закінчена гра, але є ще так багато ідей щодо того, що ми хотіли б зробити далі. Я хочу зробити продовження." А технічний директор Striking Distance Studios Марк Джеймс, він заявив, що студією був створений світ, у якому вони можуть розповідати різні історії у нових продуктах або ж DLC. І отут цікавий момент. Чи вони одразу почнуть з DLC, тобто, щоб ще якось заробити грошенят на продовження гри, або ж зроблять саме комплексну другу частину, якусь наступну частину або окремий проєкт. Як мінімум, нам треба дочекатися з вами 2 грудня, саме тоді виходить гра The Callisto Protocol, сподіваюсь, на неї ми все ж таки пограємо, на неї в мене акцент точно є. Самі розумієте. Чекаємо і йдемо далі. А тим часом, нарешті, Хідео Кодзіма все ж таки порушив мовчання, і тепер стає зрозуміло з приводу і студії, і гри. Саме Blue Box Game Studios і гри Abandoned. Якщо ви слідкуєте за цією ситуацією, то знаєте, що Abandoned була анонсована коротким тизером ще у 2021 році як гра, що розробляється для PlayStation 5 і ПК. Незабаром же після анонсу почали з'являтися припущення про те, що під назвою Abandoned насправді таємно розробляється нова гра у всесвіті Silent Hill. Але керівник студії Хасан Кахраман зробив пост у Twitter і тим самим, намагаючись переконати всіх, що не пов'язаний з японським генієм. А от звідти потяг припущень дійшов до ідеї, що відомий розробник Metal Gear Solid Коджіма займається грою. І дехто вважав, що саме Кодзіма і є Кахраманом, тому що якщо враховувати ім'я та прізвище, то, наприклад, ім'я як у Кодзіми, так і у названого персонажа починається на H, а прізвище на K.
Крім того, люди думають, що Blue Box пов'язано із Death Stranding, і було ще багато спекуляцій, які намагалися пов'язати Кодзіму з Abandoned, але врешті нічого не вийшло. Тож станом на квітень цього року Blue Box повідомляє, що Abandoned не скасовується та все ще знаходиться в розробці. Проте, попри величезну кількість чуток, Кодзіма мовчав. Однак у новому епізоді нового подкасту Spotify Brain Structure він порушив мовчання, назвавши це неприємністю. Як повідомляє портал Video Games Chronicle. І Кодзіма сказав: користувачі просто надсилали мені фотографії цього Хасана. Вони все ще надсилають мені колажі та фейкові зображення. Приблизно 20 на день. Це справді дуже неприємно. І пізніше Кодзіма сказав: я ніколи не спілкувався з Хасаном. Гра ще не вийшла. Так от повідомляє нам портал VGC. І що стосується того, над чим, можливо, працює Кодзіма, то це точно не супергеройська відеогра. Хоча він і готував щось подібне до того, як скасував її, зрозумівши, що вона надто схожа на серіал «Хлопаки» від Amazon Studios. Але над чим би він не працював, у новому проєкті будуть Ель Фаннінг і Шіолі Куцуна. Не зрозуміло, чи будуть вони в сиквелі Death Stranding, який Норман Рідус, здавалося б, показав ще в травні. Але все ж таки подивимось. А ви взагалі як думаєте, що готують для нас генії? Чи, можливо, ця гра зовсім Abandoned ніяк не пов'язана з Кодзімою, і Хасан вирішив на цьому хайпанути? Пишіть в коментарях. І оскільки ми з вами говоримо про геній, я не можу не розповісти вам про те, що в мережі відносно нещодавно почався ширитися виток або чутки з приводу, скажімо так, нового проєкту. Почалося все з того, що в мережі з'явилося зображення акторки Маргарет Куелі, яка була в Death Stranding, а тепер, здається, бере участь у новому проєкті Кодзіми. І як повідомив Том Хендерсон, ці зображення проєкту Overdose вперше з'явились на приватних серверах Discord. Хендерсон сказав, що скріншоти, які є в обігу, схожі на те саме відео, яке згадувалось в червні. Тож, мабуть, Overdose є чимось відмінним від ймовірного продовження Death Stranding, про який вже вказав актор Норман Рідус. Але це ще не все, адже новий фрагмент ігрового проєкту був у нас опублікований на проєкті Reset Era. На кадрах видно, що дівчина досліджує темні коридори з ліхтариком, і саме це вказує на те, що майбутній проєкт Хідео Кодзіми буде саме мобільною грою. Відео, яке триває понад 2 хвилини, показує людину, яка записує ігровий процес на свій мобільний телефон. І під час уривка на екрані поруч із персонажем з'являються червоні піктограми сенсорного керування, що свідчить про те, що це мобільна гра. Кінець ігрового процесу позначається екраном «Гра закінчена», а потім заголовком «Передозування» та повідомленням, що гра від Хідео Кодзіми. А я нагадаю, що перші чутки про гру Overdose з'явилися в червні, коли вебсайт Try Hard Times заявив, що отримав доступ до ігрового відеопроєкту, в якому новий персонаж, якого грає Маргарет Куелі, досліджує темні коридори за допомогою ліхтарика. А наразі ж Кодзіма сказав, що зараз він працює над грою, яка зможе взагалі багато чого змінити в ігровій індустрії. І насправді він пішов ще далі. Тобто, за його словами, якщо в нього все виходить, то це повпливає і на кіноіндустрію. Цікаво, подивимось. І, друзі, останній смаколик на сьогодні – це Forspoken. Що ж, за словами розробників, гра Forspoken обіцяє своїм гравцям дати змогу використовувати понад 100 заклинань. В останньому відео, присвяченому бойовій механіці, були розкриті деякі опції, які доступні в грі. І от Ріота Нозоя, керівник відділу візуальних ефектів у Luminous Studio, вона розповідає: Фрей – головна героїня Forspoken, яка здатна застосовувати широкий спектр магічних заклинань, щоб захистити себе, починаючи від опанування стихій і закінчуючи маніпулюванням природою. Ми вирішили, що кожне заклинання матиме спільне правило. Воно починатиметься з магічної енергії, а потім переходитиме до природних явищ, таких як вогонь і камінь. Тож, коли заклинання застосовано, воно повертається до магічної енергії, перш ніж зникнути. Якщо ми говоримо з вами про відео, то, судячи з нього, магічні ефекти Forspoken здаються навіть більш інтенсивними та детальнішими, ніж у тієї ж Final Fantasy. Тож так, робота Square Enix, принаймні в цьому аспекті, виглядає надзвичайно багатообіцяюче для особливо любителів боїв з магічними елементами. Окрім магії як інструменту бою, будуть також спецефекти для виконання маневрів паркуру. І, чесно кажучи, в мене вже були великі сумніви щодо цієї гри, чи взагалі вона вдасться, чи взагалі релізниця. Але, як ми бачимо, потенціал дуже великий і, в принципі, буде дуже цікавою грою, яка може гарно та якісно розпочати, ігровий 2023 рік. А наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, що ви додивились до кінця. Залітайте до всі наші мережі, проєкти і таке інше. А з вами, як завжди, був Human і, як завжди, кайфової вам гри. Навіть без світла.